Я дуже боюся, що він, на жаль, не сказав найкращої фрази, яку я б дуже хотів. Пане Володимир, припиніть проводити ставки Верховного Головнокомандувача і запрошувати туди командувачів. Припиніть. Жодних звітів вам 3 місяці, хай до кінця цього теплого періоду ще, коли можна наступати. Хай жоден звіт вам не дають ваші військові. Займайтеся чим завгодно іншим, крім армії. І от я думаю, це би дало можливість використати фактор несподіванки і завдати ворогу серйозних ударів. Зараз це поки що заблоковано засіданням оцеї ставки, де ледь не кожен день змушують Залужного і командувачів звітувати про кожен свій крок. А це прямий ефір до Москви і до Мінська. А далі Байден не подасть виду. Я більше того, я навіть мав певне сподівання, що чим гіркіша пілюля, тим має бути все ж таки краща цукерочка публічно. От в силу того, що було зрозуміло, що там не буде хороша розмова, що на виході я мав сподівання, що Байден все-таки в збройній допомозі, яка мала бути анонсована, оголошена, міг оголосити про дуже серйозне прискорення по F-16. Тому що насправді, знаєте, українських пілотів можна вчити 3 місяці, а можна вчити 3 роки. Треба за правилами вчити 3 роки. А можна 3 місяці. І от в цьому і виникає питання, які терміни будуть сказані. Чи в цьому році будуть F-16, чи в 2025-му. Саме про цей рік зараз все більше і говорять, або кінець 24-го. Тому була надія, що щось все-таки буде таке сказано. Ну, але. Але, на жаль, цього не було. Є нові пакети по допомозі, є нові фінансові. Це добре. Це нас задовільняє, нам потрібні зараз снаряди. По касетних снарядах знову є серйозний прорив, і це дуже добре. Сполучені Штати Америки їх мають багато, вони їх не застосовують більше, але Україні вони можуть їх продавати, надавати попри конвенцію, тому що ні США, ні Україна не є учасниками тієї конвенції. Та й Росія, проти якої ми воюємо, теж не є учасником конвенції. Тому всі 3 сторони, ті, хто надають зброю, ті, хто на нас напали, і ті, від кого ми захищаємося, не є учасниками конвенції по недопущенню використання касетних боєзарядів. І це добре, що ми їх отримуємо. Але прориву в цьому не було. Тому, якщо говоримо кінцево про результат, в цій поїздці знаковою була все-таки важливою була Вашингтонська частина. Ну, вона матиме ефект тільки в одному випадку. Якщо вона привела до якогось протверезіння, і якщо Зеленському щось толкмачили, він це виконає. Тобто, якщо в Умерово будуть призначені адекватні заступники. Якщо буде усунуто. Зараз дуже серйозно говорить саме про Татарова. Змістився вектор в бік Татарова. Ну, знаєте, можна дискутувати, чому, хто гірший, хто більше шкоди, хто менше. Але Єрмак в силу того, що він контролює Міністерство закордонних справ і Міністерство оборони і дуже серйозно контролює Зеленського, і без нього Зеленський взагалі боїться крок зробити, можливо, в США змирилися з тим і готові десь терпіти Єрмака, маючи його під певним контролем. Можливо. Я не кажу, що це так, я припускаю. Але ну, принаймні, не звільнити хоча б одного з одіозних постатей з оточення, ну, мені здається, це буде ознака, якщо він не звільнить, то це буде ознака того, що він відмовився виконувати вимоги, і це значить, що у нас буде ситуація тільки погіршуватися. В стосунках зі Сполученими Штатами Америки допомога, сприйняття, підтримка будуть поступово падати. Якщо відбудуться подібні зміни, кардинальні достатньо зміни, ну, це буде вже шлях до серйозного покращення. Але, ну, треба розуміти теж, в нас так далеко скотилися вниз, так далеко до дна, що просто звільнили одного Татарова і все, от давайте, ми такі прекрасні. Угу. Резнікова звільнили, давайте. Ні, так не буде. Так це не працює. Треба вернутися хоча би, ну, чи продемонструвати готовність повернення на первинний рівень, такий, яку ти отримав в державу в 19-му році, повернутися до того рівня. Чи хоча б вертатися. Поки що я не бачу таких намірів, і ну, це, м'яко кажучи, засмучує. Ну і є останній пункт. Питання, на яке ми відповіді не маємо взагалі і публічно її не отримаємо. В Америці дуже серйозно йде розмова про вибори в Україні. Дуже серйозно. І республіканці обрали для себе як певну фішку, це що демократично, недемократично, конституційно, неконституційно, але ви маєте підтвердити легітимність цієї влади саме на чесних конкурентних виборах, які неможливо, в принципі, провести під час воєнного стану за означенням. Та Зеленський не збирається їх проводити. Але республіканці на цьому наполягають. Я якраз тут не є їхнім союзником.
Так, я хочу швидших виборів, але до того треба зняти обмеження з каналів. До того треба припинити цензуру, розпустити негайно оцей Z-марафон, який є ганебним потворенням інформаційного поля і тому подібне. Припинити будь-які політичні фактори тиску. Оце все потрібно зробити, і після того дійсно можна в якийсь момент, коли буде якесь там перемир'я на фронтах, тощо, можна дійсно проводити вибори. Я прихильник того, щоб не негайно, а тоді, як тільки будуть створені умови, а ті умови прискорювати. Але республіканці на це тиснуть. І ми не маємо відповіді поки що, яка кінцева позиція з цього приводу демократів. Чи вони готові на те і наполягають на тому, що вибори відбулися швидше, чи вони готові на продовження певної сумнівної легітимності української влади, тривання тої, що є зараз, на певний період, тому що, мовляв, вибори провести зараз реально неможливо. Це будуть не вибори, це буде пародія на вибори. Ми відповіді не маємо, але я так розумію, що ця тема для Байдена була достатньо ключовою. Якусь позицію він вибрав. І очевидно, якщо він вибрав ту ж саму позицію, що республіканці, то, напевне, пресинг буде дуже сильний. І він буде наполягати на їх проведення дуже швидкому. І оце той випадок, де Зеленському поле для маневру буде дуже мале. Тому що тоді можуть дуже чітко оголосити в травні, отой термін визнання результатів виборів, то, що він закінчується в травні, конституційні терміни. Остання неділя березня, день виборів і час для встановлення. І українська конституція, просто нагадую, не має положень, які виписані щодо Верховної Ради. От Верховна Рада буде легітимна, навіть якщо 10 років не будуть проводитися вибори, тому що буде діяти воєнний стан. Там дуже чітко записано про те, що ця Верховна Рада продовжує бути чинною до моменту першого засідання прийняття присяги новою радою, обраною після завершення воєнного стану. А про президента таких слів нема. Що є про президента? Президент обирається на 5 років, але ж можуть бути дочасні вибори, інші речі так само. Тобто 5 років – це є граничний термін. Те саме, що для Верховної Ради. Але ще раз кажу, в неї є можливість продовження діяльності. Президента про це немає. Значить, на 5 років, так само, як з Верховною Радою, виписано термін, коли мають проводитися чергові вибори, тобто не пізніше цього терміну, остання неділя березня 5-го року повноважень, і, ну, термін, в принципі, розпливчастий, тому що він в статті про припинення повноважень президента, що президент втрачає повноваження в момент набуття, в момент присяги його наступника. Нас пробується пояснити, що це аналогічно до того, що щодо Верховної Ради. Ні, не аналогічно. Це дуже розпливчата ситуація. Конституція не дає на це відповіді, а це означає, що можна трактувати і так, і так. І точно можуть бути не в Україні, в Україні якраз, я думаю, що це заглушать, а на Заході ті, хто скажуть, вибачте, але пройшов травень місяць 24-го року, в Україні нема президента. В Україні президент відсутній. Володимир Зеленський втратив свою легітимність офіційно. І після того ці люди, а це в першу чергу буде сам Дональд Трамп, і це буде якраз сам розпал виборчої кампанії, дуже жорстко почнуть пресингувати і Конгрес, і Сенат з приводу того, щоб припинити фінансування Україні і всі дії, які пов'язані якимось хоча б чином з чинним президентом Володимиром Зеленським. От така історія. Тому насправді, ну, Володимиру Зеленському, мабуть, оце в питанні виборів якийсь був поставлений якийсь момент на розтяжку. І попередження якісь були. Але ми не знаємо відповіді, який. І тому поки що про це гадати на кавовій гущі не варто. Питання демократії, питання усунення там кротів-реваншистів, безумовно, так. Мені здається, що знято з порядку денного питання особливостей українського наступу. Про це дуже багато писали, в основному і аналітики, і були військові, але десь, ну, вже після Вільнівського саміту, фактично в серпні, ця тема вичерпалася. Тому що були достатні пояснення від Залужного, що ми наступаємо тільки так, як можливо. Те, що ви нас вчили, так, це дуже добре, але не на цих територіях, на яких все заміновано, не там. І тому оце питання, що українська армія недостатньо наступає, що не вводять в танкові колони, то, що воно не стоїть. Тобто те, що деякі аналітики пробували там говорити, що Байден буде ставити питання Зеленському щодо повільного наступу, все, я не вірю.
Я думаю, що він має, ну, перше, він має дуже багато розвідданих і все інші речі. Він дуже добре розуміє, що відбувається, і він сам Зеленському може розказати, що там у нас на фронтах, і де можна було б зробити щось інше. Я дуже боюся, що він, на жаль, не сказав найкращої фрази, яку я б дуже хотів. Пане Володимир, припиніть проводити ставки Верховного Головнокомандувача і запрошувати туди командувачів. Припиніть. Жодних звітів вам. 3 місяці, хай до кінця оцього теплого періоду ще, коли можна наступати. Хай жоден звіт вам не дають ваші військові. Займайтеся чим завгодно іншим, крім армії. І от я думаю, це би дало можливість використати фактор несподіванки і завдати ворогу серйозних ударів. Зараз це поки що заблоковано засіданням оцеї ставки, де ледь не кожен день змушують Залужного і командувачів звітувати про кожен свій крок. А це прямий ефір до Москви і до Мінська. Тому от це було б дуже добре, але в такі речі американці не втручаються. Вони, як правило, таких речей не кажуть. Вони кажуть, приберіть взагалі кротів. Ну, наші не прибрали. Ну от, далі воно буде все в такому ж самому гнилому підвішеному стані. Єдине, що до нас їде ревізор, ну як, вже є, і Зеленський зустрівся з пані Пріцер, яка тепер буде очолювати комісію економічного відновлення України, але насправді її завдання вже сьогодні – моніторити все, що йде в допомогу Україні. Все. І вона про це чітко сказала тоді в інтерв'ю «Європейській правді», де все це розписано. Тому я думаю, контролю буде більше, а результативність, ну, поки що я пас, не берусь оцінювати.